вопрос Руслана Андрійовича. Я позичив $150,000 на реконструкцію торгового центру «Євродів». Заставою був торговий центр «Євродів» позики. В 24 вересня 2014 року було видано йому доручення як застава генеральне. І він скористався тим дорученням і переписав, ну, шахрайським способом, і переписав його на свою дружину Морозу Лену Миколаївну. Я звертаюся до Мороза, щоб погасити йому борг і щоб він скасував це доручення. Він відмовляється, подає мене в суд і вимагає з мене $375,000, щоб я йому заплатив. Я сказав, чого я маю платити 375, якщо на цей час я йому був должен $136,000, бо йому 7 місяців зі 7 місяців гасив, і це доказано судами. В січні 2015 року я йому домовляюся з ним шляхом переговорів і сплачую йому цю суму $145,000. Він заявляє на мене заяву міліції, що я йому не віддав. Пізніше суд присуджує мені ще раз заплатити цю ж суму, яку я сплачую, всі документи є, однак повертати він не хоче. Тут на даній земельній ділянці дві земельних ділянки. Одну, яку він в мене відібрав, а друга належить мені. Ну і сьогодні, погодивши з міською владою, погодивши з поліцією, надавши їм всі необхідні документи, що це є моя власність, я огорожую ту територію. Остання фраза підкреслена. Не трусися, про чорт. Про встановлення земельного сервітуту відмовити Морозу Лені Миколаївні. Які є питання? Ну правильно, бо не було обмежень, бо ти не своїх перешкод ніяких. Того й відмовили, бо не було. Що таке суд? Суд, коли виявляється конфлікт інтересів, правильно? Будь ласка, подавай в суд і суди ще. Хто тобі не дає? На даний момент відмовлено. Хлопці, зафіксуйте, будь ласка, щоб прикрили на територію. Ви вони фіксують, я їх спеціально визвав, що вони все фіксували. Журналісти фіксують все. Рішення суду є і... Не виражайтесь. Чого ти мене визиваєш? Яке ти маєш право? А ти яке маєш право на мене всю хімію описувати? Яку я на те? Я що на те? Показати? Покажи. Рішення суду є. Ви не хочете пройти туди там явно? Ви відпустили людину, яка вже насилля чинила. І ви його відпустили. Він іде знову туди. Сидник Сіфіпанович має власність на суміжну ділянку, прилеглу до території 8-10 липня. Ситуація в тому, що він створює, ну, ви сьогодні самі бачили, він не має права цього робити, але він створює нам таким чином перешкоди, щоб ми не могли працювати. Жоден суд України, скільки в нас було судових справ, у нас дуже багато їх було, не признав за ним право власності на ці території і на цю ситуацію, ну, на оце майно. Ви стали свідками такої події сьогодні, звісно, це є дійсно таке правове свавілля. Бачите, що от я чесно навіть і не реагує міліція на це все. Я просто не хочу, чесно кажучи, сваритися ні з ким тут. Але ця територія належить Морозу Лені Миколаївні. Він по своїй стороні не має права цього створити перешкод. А от що він махає рішенням суду, то я вам скажу таку ситуацію. Рішення суду було відмовлено в сервітуті по тій причині, що Ситник Сергій Степанович раніше не створював перешкод. От, на сьогоднішній день він створює перешкоду. До 9 ранку завтра буде поданий позов в суд. І нам суд задоволить ці вимоги, оскільки є підстава для того, щоб задоволити вимоги по сервітуту. Бачили, хто зробив? Ну, відходи.
А ви теж не бачили?